Порушення в округах змусили ЦВК перенести передбачену законом дату оголошення офіційних результатів. Разом із тим, комісія назвала імена ще шести нардепів, які перемогли по одномандатних округах. Офіційно встановлені результати голосування у 193-му окрузі. Там переміг кандидат від партії «Слуга народу» Ігор Марчук. У 69-му кандидат від «Єдиного центру» Віктор Балога. У 119-му Михайло Бондар від «Європейської солідарності». У 207-му Максим Зуєв від «Слуги народу». У 209-му Валерій Зуб від «Слуги народу» та у 198-му самовисуванець Сергій Рудик. Попри рішення ЦВК щодо останнього округу, досі точаться дискусії. Округ 198-й, Черкаська область. Там із значною перевагою переміг Сергій Рудик, чинний народний депутат. За даними ЦВК, Рудика підтримали 30% місцевих жителів. На підставі протоколу окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 198 з поміткою «Уточнений», визнати обраним народним депутатом України Рудик Сергій Ярославович. Опонент Сергія Рудика Юрій Кермазін протягом останніх кількох днів подав 5 клопотань до судів. Мовляв, члени окружної виборчої комісії із порушенням склали протокол. Та за всіма рішеннями судів результати виборів є остаточними та перерахунку не підлягають. Днями за цією справою має відбутися засідання 6-го апеляційного суду міста Києва. Та адвокат Сергія Рудика впевнений, все це політична помста, яка не має юридичного підґрунтя. Тим паче, що різниця між рейтингами кандидатів чимала. Юрій Кермазін набрав лише 5%. Голосів. По, возможно, заказу, либо каким-то другим обстоятельствам пытаются просто сорвать выборы на данном округе и заставить Центральную избирательную комиссию сделать повторный перерасчет. Мы считаем, что выборы прошли честно, полностью соответствует законодательству. На тот момент, когда был подсчет голосов, все кандидаты не подавали каких-то скарг, не оскарживали, а почему-то иски появились именно сегодня. Незважаючи на намагання опонентів зірвати виборчий процес під час підсумкового засідання Центральної виборчої комісії, Сергій Рудик особисто підписав протокол, тож офіційно є майбутнім нардепом від 198-го округу.